Екологічна та патріотична. Батьки та вчителі Мукачівської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 20 вирішили оздобити заклад освіти до 1 вересня не звичними штучними квітами або кульками, а калиною та соняшниками. Композиція прикрашає головний вхід у заклад освіти. Батьки прийняли рішення зробити рамку у патріотичних кольорах з живих квітів. Це була ініціатива в першу чергу їх, тому що і екологічність виховує, і патріотичність. Тому що не живі квіти, вони потім куди їх? Сміття, а сміття потім піде забруднення навколишнього середовища, тобто вони будуть розкладатися сотні років. А так, ці квіти постоять тут декілька років. Калина, соняшник, а також зелень та українська символіка – все це стало елементами композиції, яку виготовили для школи. Ініціаторами встановлення арки стали батьки учнів. Педагогічний колектив з радістю підтримав ініціативу. Калина, соняшник – це є символи України. Це є національні символи України. І якщо подивитися історію, якщо подивитися мистецтво українське, то основні елементи із рослин – це є калина і соняшник. Тому що вони символізують Україну. Загалом до Мукачівської ЗОШ номер 20 цьогоріч пішло понад 800 учнів. Кожен з радістю та хвилюванням вступає у новий навчальний рік. Це радісно. Та нарешті. А в тебе? Ну, я буду сумувати, якщо чесно, за кожним першим дзвоником. То якось ти приходиш, якби і на якусь нову стадію, чогось нового, я буду особисто дуже сумувати за це. Так, ми сумували за школою, чекали, гарно вчилися, щоб не було в них поганих, слухалися батьків, щоб не було в них поганих оцінок. Для безпечного освітнього процесу у закладі освіти були вжиті всі необхідні заходи. З настроєм усі йдуть, тому що шок пройшов. Треба рухатися далі. Ми дякуємо нашим Збройним силам, які нас захищають, які нам дозволяють у тилу тут навчатися мирно, спокійно, не дивлячись на тривоги. Ми продовжуємо життя і продовжуємо навчання. Усі будуть ходити до школи. Відповідно, у нас забезпечені укриття, як на території школи, так і укладені угоди із установами, які є поряд. Школярі з нетерпінням чекають початку навчання. І сьогодні для них звучить перший цьогорічний дзвінок.